Мужчины спонсоры, чоловічий одяг легенда клас. И наше улюблене харчування Трек Нутришн. Надто слабкі аплодисменти. Наскільки мені відомо, Трек Нутришн підтримує армреслінг чи не найбільше. Ще раз повторюю, Трек Нутришн є офіційним спонсором нашого фестивалю і, зокрема, армфайту. Також нас підтримали Товшувар. Спортивна фірма «Корн» та страхова компанія «Здорово». Ми бачимо, йдуть приготування до цього суперпоєдинку, останні, заключні. Ну, а я маю честь передати мікрофон і слово одному з улюблених ведучих всіх львів'ян, Валерій Пирогов. Саме він буде коментувати все, що відбувається на сцені. Зустрічайте, Валерій Пирогов. Дякую, Святослав. Отож, після такої повної інформації про наших спонсорів, про організаторів, можна лише сказати, що дякую всім тим небайдужим, які сьогодні зібралися тут, поцікавитися, хто ж саме сьогодні стане абсолютним чемпіоном на звання абсолютного чемпіону України з армреслінгу. Отож, сьогодні разом з нами присутні двоє претендентів на звання саме титулу абсолютного чемпіону України з армреслінгу. Андрій Пушкар, ваші аплодисменти. Він зараз готується. Сьогодні він змагається проти Олексія Семеренка. Ваші аплодисменти так само. Я розумію, що сьогодні так само присутні вболівальники як того, так і іншого спортсмена. І тим часом, поки наші хлопці готуються та збираються силами, я хочу розказати інформацію трішки про них. Отож, Андрій Пушкар, місто Тернопіль, а точніше Тернопільська область, місто Кременець. 10-разовий чемпіон світу, 20-разовий чемпіон Європи. Можна аплодисментами так само підтримувати кожну інформацію про Андрія. 5-разовий володар абсолютного кубку світу серед професіоналів. Заслужений майстер спорту України. Працює у повсякденному житті тренером в Тернопільському національному економічному університеті. Олексій Семеренко, ваші аплодисменти. Саме він прибув до нас з міста Кривий Ріг, являється 4-разовим чемпіоном світу, а також 4-разовим чемпіоном Європи. Як бачимо, як в того, так і в іншого є велика кількість заслуг, і зараз ми дізнаємося, чи допоможуть саме ці здобутки нашим хлопцям у перемозі. Вболіваємо як за того, так і за іншого спортсмена, а тим часом я хотів би так само представити суддів першої категорії, які судитимуть саме цей армфайт, а власне Ігор Іваницький, суддя першої категорії. Запрошуємо на сцену. А також суддя першої категорії Роман Рудницький. Ваші аплодисменти. Як я бачу, спортсмени готові. Кажуть, що готові. Отож, під ваші бурхливі аплодисменти зустрічаємо 10-разового чемпіону світу, 20-разового чемпіону Європи, 5-разовий володар абсолютного кубку світу серед професіоналів, заслужений майстер спорту України Андрій Пушкар. Ваші аплодисменти. Проти нього на цю сцену піднімається 4-разовий чемпіон світу, а також 4-разовий чемпіон Європи Олексій Семеренко, місто Кривий Ріг. Отож, друзі, як я вже і казав, а точніше, як казав пан Святослав, змагання будуть проходити у 5 раундів, 5 поєдинків, між якими буде невеличкий таймбрейк на 2 хвилини. 2 хвилини перерва і потім знов змагання з армфайту. 5 армфайтів, 5 раундів і по 2 хвилини перерва між ними. Хлопці, готуємось? Все готове? Ще підказують, 10 хвилин треба, так? Отож, ще 10 хвилин на те, щоб хлопці зібралися силами, приготувалися. Ну, а тим часом я знову ж таки хочу нагадати, що сьогодні ми присутні на першому фестивалі силових видів спорту «Сила нації». Сьогодні всі присутні мають чудову можливість дізнатися, хто ж стане абсолютним чемпіоном України з армреслінгу. І саме сьогодні ми раді тому, що зібралися за підтримки таких спонсорів, як генеральний спонсор, офіційний дилер автомобілів Volkswagen Alex Co. Ваші аплодисменти.
Офіційні спонсори. Торгова марка «Легенда Клас», а також трек «Nutrition». Інформаційні партнери. «Рія Львів», «Львів Тудей», «НТА», «Радіо Львівська хвиля», студія «Люксен», «Львівське телебачення», а також нам покажуть по телеканалу «Міст». Організатори. Всеукраїнське об'єднання «Свобода», українська організація бодібілдингу «ВВБА», а також Львівська обласна федерація «Армспорт». Ваші аплодисменти. Ну і тим часом, звичайно ж, ще трішечки залишається у нас хвилин, поки хлопці ще розминаються та готуються. Хочу сказати, що трішки затрималися наші змагання, буквально перенеслися на півгодини. Все це було зв'язано з тим, що стався невеличкий курйоз. А саме Олексій Самаренко з міста Кривий Ріг чомусь подумав, що змагання будуть відбуватися не у Львові, а у Тернополі. І він приїхав до Тернополя. Але, в принципі, хлопець не розгубився. Там поклав пару десятків хлопців наліво, потім на праву руку і зразу поїхав до Львова. Ну, на це все пішло півгодини. І саме за тих півгодини от ми мали можливість з вами сьогодні тут посидіти, походити, подивитися на всю продукцію, яка представлена у нашому холі, а також сьогодні можна було і попробувати свої власні сили з армреслінгу. Сьогодні так само стояли столи, і хлопці могли позмагатися як між собою, так і між спортсменами. Ну і взагалі я хочу сказати, що армреслінг досить, я б не сказав, що настільки старий, але досить молодий вид спорту, і саме от на Україні він тільки-тільки починає крокувати, і саме сьогодні вперше у Львові ми зібралися тут, щоб все ж таки дізнатися звання. Хто ж отримує звання абсолютного чемпіону з армреслінгу? І сьогодні, які тут, можна сказати, являються першими щасливчиками того, що сьогодні побачать. Аплодисменти, друзі! Хлопці, як там справи? Як я розумію, що знову ж таки Андрій, як завжди, на місці, Олексій Самаренко знов десь пропадає. Все ж таки, напевно, я так розумію, збігав, пішов до холу і трішки перекусити протеїнами, заправитися вітамінами. Можливо, Олексій Самаренко переживає трішки. Все ж таки, Андрій Пушкар, власник, 10-разовий чемпіон світу, 20-разовий чемпіон Європи, а також власник, 5-разовий власник абсолютного Кубку світу серед професіоналів. Навіть вже у 2011 році він так само здобув цей кубок. Вкотре. А ось я бачу, вже Олексій готовий, практично готовий. Я бачу, як за сценою Андрій вже трішечки посміхається. Взагалі, хлопці, незважаючи на те, що змагаються між собою у цьому виді спорту, насправді вони у звичайному житті дуже хороші знайомі, завжди вітаються. І навіть коли зустрілися тут, поза нашими змаганнями, вони все ж таки привіталися і по-братськи все ж таки зустріли одне одному. Все це говорить про те, що все ж таки відношення суто спортивне, і змагання є змаганнями, а у повсякденному житті хлопці товаришують і дуже хороші друзі. І знову ж таки, для того, щоб трішки підбадьорити народ, я хотів би на цю сцену запросити хоча б суддів, які будуть сьогодні судити наші змагання. Отож, сьогодні ці змагання з армреслінгу судять судді першої категорії. Знову ж таки, під ваші бурхливі аплодисменти, Ігор Іваницький, а також Роман Рудницький, ваші аплодисменти. Судді кажуть, ну, може, давай вже почнемо хоча б між собою трішки позмагаємося, розімнемося, так? З нетерпінням чекають усі присутні на те, що буде відбуватися. А ще раз хочу нагадати, що зараз буде відбуватися 5 раундів армфайту, між якими буде 2 хвилини перерви. Ну і по кількості набраних балів після 5 раундів ми будемо визначати переможця і чемпіона сьогоднішнього виду змагань з армреслінгу. Давайте ще трішки аплодисментами підтримуємо наших спортсменів, адже все ж таки всі ми люди, і є така річ, як людський фактор, вони так само переживають. Отож, аплодисментами підбадьорюємо всіх тих, які зараз за сценою готуються, збираються силами, збираються думками.
Олексія поки що не бачу, але все ж таки Андрій вже тут стоїть під сценою і вже рветься у бій. Отож, під ваші бурхливі аплодисменти. Тернопільська область, місто Кремінець, 10-разовий чемпіон світу, 20-разовий чемпіон Європи, 5-разовий володар абсолютного кубку світу серед професіоналів, заслужений майстер спорту України Андрій Пушкар! Друзі, голосніше! Чесно кажучи, не бачу, але на свій страх і ризик під ваші бурхливі аплодисменти оголошую другого претендента на звання абсолютного чемпіона України з армрестлінгу. Місто Кривий Ріг, Олексій Семеренко! А ось і він! Ваші аплодисменти, друзі! І як бачимо, вже практично за декілька секунд відбудеться старт. І нарешті за декілька секунд настане ця довгоочікувана мить, яку чекали абсолютно усі присутні. За декілька секунд оголошується перший раунд. Отож, раунд перший. Друзі, підтримуємо аплодисментами. Є, перший раунд. Суддя дає попередження, перший фол Олексію Семеренко. Перший бал зараховано Андрію Пушкару. Ваші аплодисменти. Перший раунд зіграно. Невеличка пауза. 2 хвилини перерва між раундом. Рахунок 1-0. Не забуваємо, друзі, що ваші аплодисменти так само підтримують наших спортсменів і надають їм ще більше сили, тож не забуваємо аплодувати тим, за кого ви вболіваєте, адже залишилося буквально 4 раунди і за деяку мить ми дізнаємося, хто ж стане абсолютним чемпіоном України з армрестлінгу. 4 раунди, перший раунд завершено з рахунком 1-0 на користь Андрія Пушкара. Хлопці кажуть, що вони вже готові. Розпочнемо другий раунд. Du hast mich.
своє речення отримує Олексій Симаренко, «Фол». Суддя зафіксував фол у Олексія Симаренка. З'їхав лікоть. Тож бал не зараховано. Продовжуємо другий раунд. Один бал зараховано на адресу Андрія Пушкара. Ваші аплодисменти. Рахунок 2-0. Друзі, можна сказати, зараз буде зіграно практично вирішальний раунд. Якщо я не помиляюсь, якщо зараз буде рахунок 3-0, то останніх два раунди це буде просто змагання честі. Здавалося б, маленьке місто Кременець. А які чемпіони воно собі приховує? 10-разовий чемпіон світу, 20-разовий чемпіон Європи. Давайте аплодувати і підтримувати аплодисментами Андрія. 5-разовий володар абсолютного кубку світу серед професіоналів на ліву руку. 5 разів. Клав на ліву руку Андрій Пушкар своїх суперників. І, власне, за це отримав 5 разів поспіль кубок, абсолютний кубок світу. Вже у 2012 році, вже у цьому році він здобув ще раз саме цей кубок, поклав чергового свого суперника на ліву руку, і саме це дає йому таку велику перевагу у сьогоднішніх змаганнях. Андрій вже готовий. Олексій так само. Раунд третій. Суддя зафіксував розрив захвату, і зараз буде ще одна судочка, але руки спортсменів будуть зв'язані спеціальним ремнем, щоб розриву не було. Друзі, руки наших спортсменів зайняті, а ваші вільні. Тому можна аплодувати і можна трішки аплодисментами підтримувати наших спортсменів. Третій раунд. Ми бачимо, як кожен раунд нам дарує все більше і більше цікавих моментів. Рекунок 3-0 на користь Андрія Пушкара. Третій бал. Записую на свій рахунок Андрій. У нас попереду ще 2 раунди. Кажеш, що в принципі немає вже жодного смислу, але все ж таки ще 2 раунди, як то кажеш, треба відбороти. Можливо, буде ще якийсь більш пом'якшений рахунок, не сухий. Трошки розмочити Олексій рахунок. 3 бали вже зробив Андрій Пушкар. І якщо я не помиляюся, зараз залишається ще 2 раунди. Навіть якщо буде рахунок 3-2. Ми вже знаємо практично ім'я нашого чемпіона.
this life and where they keep it. It's kinda sad when you don't know the meaning, but everything happens for a reason. Everything happens for a reason. I don't even know what I should say. Ми вам не здається, Олексій, топ останнього. І видно, як Андрій, що так само трішки змучився, але все ж таки, наприклад, 4 роки. Друзі, вирішайте, хоча, в принципі, вже все практично і вирішено. Рахунок 4-0. Офіційно, що можна вважати, після третього раунду, що абсолютним чемпіоном України стає Андрій Пушкар. Ваші аплодисменти, друзі! Дуже слабо. Таке враження, ніби ви армреслингом сьогодні цілий день займалися, і у вас руки змучились. Ви подивіться, як спітніли хлопці, і все ж таки ще один вирішальний раунд залишається. Ще є можливість трішки розмочити рахунок Олексію. Отож, раунд п'ятий. Фінальний раунд. Останні приготування. Можна сказати, практично найтяжчий раунд. Фол. Суддя реєструє фол для Олексія. Останній раунд, як вже казав, що дуже-дуже... Адже все ж таки, незважаючи на те, що ось такі от армфайти проходять дуже короткий період часу, але все ж таки протягом цього часу хлопці дуже сильно виснажуються і дуже сильно змучуються. Отож, не забуваємо так само аплодисментами підбадьорювати Олексія Симаренка за те, що не здається, бореться до останнього, незважаючи на те, що все ж таки вже 4 раунди поспіль переміг Андрій. І не забуваємо аплодисментами. Продовжуємо п'ятий раунд. Суддя реєструє фол Олексію і автоматично передає бал Андрію Пушкара. Отож, під вами ворхливі оплески. Я урочисто хочу сказати, що сьогодні абсолютним чемпіоном України з армреслінгу з рахунком 5-0 стає Андрій Пушкар! Ваші аплодисменти! Ну і, звичайно ж, можливо, якісь слова, слова від нашого чемпіона. Звичайно ж, фотка на згадку. Як я вже і казав, незважаючи на те, що хлопці тут змагалися у поті лиця, все ж таки у повсякденному житті вони залишаються добрими друзями, добрими знайомими, і неважно, хто переміг, головне, що все ж таки була дружня атмосфера. І трішки слів від Андрія. Андрій, прошу, я мікрофон передав, напевно, в іншу руку, бо право вже змучилося. Дякую болівальникам за те, що гарно підтримували, болівали. Будемо надіятися, що такі фестивалі будуть проводитися частіше. Дуже гарно все, яскраво, гарна організація. Хочу подякувати Олексію Симаренку за мужність, що викликав мене на поєдинок у хорошій формі. Дякую всім. Ну і, в принципі, Олексія ми так само не відпустимо, адже все ж таки звання абсолютно чемпіона України Андрій здобув, але все ж таки під ваші бурхливі аплодисменти я хочу оголосити Олексія срібним призером сьогоднішнього чемпіонату. І тож аплодисменти так само Олексію за почесне друге місце. Адже все ж таки він був добрим суперником для Андрія, склав хорошу йому сутичку. І, власне, Олексій так само декілька слів. Дякую, що пригласили. Участвовать с таким великим чемпионом побороться. У меня всегда была мечта выиграть этот турнир. Вот. Андрей молодец, поздравляю его. Я только по телефону его поздравлял, а сейчас могу на сцене поздравить. Поздравляю тебя, молодец. Друзья, ваши аплодисменты.
Ну і звичайно ж, хлопці, я попрошу вас, Андрій, Олексій, так на середину, щоб вас добре було видно, і звичайно ж, церемонія нагородження за друге місце, звичайно ж. Будь ласка, Олексій. За друге місце ми хотіли би нагородити Олексія Симиренко за почесне друге місце. Будь ласка, Олексій, на центр, щоб добре було видно. Отож, від наших партнерів, від наших організаторів, генеральний спонсор, офіційний дилер, автомобільна компанія «Алекско», автомобільний дилер «Volkswagen» на Україні, офіційні спонсори «Торгова марта», «Легенда клас», а також «Трек Нутришн». Організатори – Всеукраїнське об'єднання «Свобода», Українська асоціація бодібілдингу, ВАППА, Львівська обласна федерація «Армспорт». Для нагородження нашого чемпіона, абсолютного чемпіона України з армреслінгу, я запрошую сюди на сцену директора Львівської обласної федерації армспорту Іваницького Богдана Васильовича. Під ваші аплодисменти, прошу. І під ваші аплодисменти. Золота медаль та кубок нашому чемпіону від президента Львівської обласної федерації армспорту, а також призи, цінні призи та подарунки від наших спонсорів та офіційних партнерів. І ще раз, звичайно ж, фотографія на згадку як з організаторами, так і з нашими спортсменами, а також з нашими партнерами. Друзі, ще раз ваші бурхливі аплодисменти. І, звичайно ж, хочемо подякувати усім небайдужим, які сьогодні прийшли на перший фестиваль силових видів спорту «Сила нації». Ми дякуємо усім нашим спонсорам, а також генеральному спонсору, офіційному дилеру автомобільна компанія «Алекско», офіційний дилер автомобілів «Volkswagen» на Україні. Офіційні спонсори – торгова марка «Легенда клас» та «Трек Нутришн». Дякуємо інформаційним партнерам «Ріа Львів», «Львів Тодей», канал НТА, радіо «Львівська хвиля», студія «Люксен», Львівське телебачення, телекомпанія «Міст», організатор Всеукраїнське об'єднання «Свобода», Українська організація бодібілдингу «ВАБА», Львівська обласна федерація «Армспорт», а також президент Львівської обласної федерації «Армспорту» Іваницький Богдан Васильович. Друзі, всім дякую, будьте спортивними і живіть спортом. Зустрінемось. До самої прірви, до згубного краю ступаю ногами, міряю страх. Та я ще не певний, чи знову повірю словам, що тремтять на упах.